Добрий день, громада. Я Володимир Демінський. Вітаю вас на каналі, який присвячений активності в людському житті. І сьогодні я запропоную вам певне відео, яке покаже вам, як розвивається Лівобережний ботанічний сад. Це наш громадсько-екологічний проєкт у Києві. І відповідно я поясню певні рішення, покажу факти, які в нас є, прокоментую певні види дерев, кущі. І таким чином ознайомлю вас з тим, що нам вдається, що нам не вдається. І трошечки буду коментувати про стан справ, взагалі, що у нас є. Сьогодні 2 червня 2021 рік. Сьогодні ми другий рік живемо з ковідом, перемагаємо, боронимося і бажаю всім міцного здоров'я. І далі вже мене буде менше у кадрі, будуть більше рослинки і те, що ми кажемо, наше майбутнє. І так, Лівобережний ботанічний сад, ви дивитесь відео, присвячене нашому громадському екологічному проєкту в Києві. Дивіться. Наступний сюжет. Ми бачимо дуб, який був посіяний десь у 2014 році в іншому місці. Після народження він там підріс, відповідно, на один сезон. І потім на наступний рік восени його перенесли з дитсадку. І він зараз почуває себе дуже добре. Бачите, які порослі нові гілки. І я можу пояснити, чому. Тому що використовую добрива. От зараз перед вами пляшечка з добривами. Відповідно, я виношу таких 7 пляшок за раз. І коли є час і бажання, то я ходжу і здобрю рослини. І, відповідно, ми сьогодні йому теж додамо. Це мої дуби, я їх, власне, висаджував. Тому я вже можу їх добрити скільки хочу, не побоюючись, що воно буде занадто. Далі подивимось. Ось так росте і гарно росте, бачите, коли добрити, росте наша магнолія, яку ще не вкрали. Відповідно, теж її задобрили. І будемо далі йти до добрю цю рослину, потім продовжу наш репортаж. Це квітучі кущі. Друзі, я вийшов на західну частину нашого парку і, відповідно, починаю свою, не скажу коротку, але змістовну доповідь. І так, колись, коли ми були з Зеленбудом у гарних стосунках, нам ще зробили парканчик і зробили ряд кущів по периметру. Це дуже добре, але за ними треба доглядати, це багато сил. І так, перше, стоїть каштанчик наш. Звичайний київський каштан, який трохи не добирає здоров'я. Але напрочуд я бачив, скільки в нього мало коріння було, коли його висаджували. Це подарунок від Розетки, від когось з киян. Далі бачимо сумахи, які я власноруч теж висаджував. Це третя група сумахів. Вони десь, щоб вас навбанювати, 17-го року десь посаджені. Сьогодні 21-й. Ну, тобто, 4 роки вони так виросли, тут гарний ґрунт, тут нічого не жило раніше. Йдемо далі. Ялини – подарунок Зеленбуда, інвестиція. Але в цьому році вони напрочуд трошечки добрив, багато добрив немає. Вони ожили і по-різному, але дуже приємно, коли вони зеленіють. І я розумію, що воно щось може бути, є шанси на життя. Йдемо далі. Це гінга білоба, ви зрозуміли. Дерево було маленьке, воно потрошечки, якщо його не знищать, то вирости буде гарним. Далі бачимо катальпи. Десь тут сумах розмножується, ми радіємо, його пересаджуємо. Це у нас така маленька задобрена дуже форзиція. Бачите, як приростає, подарунок мешканця Березняків жінка подарувала. Далі у нас тут був оця діляночка, був ялівець козацький. Оця галявина, це випалено, просто хтось підпалив, випалили. І тому тут вже багато, тут і мальви були, їх потім теж, як вам казати, знищили потрохи. Серед залишку ялівця ростуть клени. Вони самосіяні, але вони жовтіють гарно. І я розумію, що якщо його раз 5 чи 6 їх косили, вони відростають. Там дуже гарне коріння. І серед ялівцю воно досить безпечно, туди підійти неможливо практично. Тобто вони мають вирости на гарні дерева. Ось бачу, хтось... Ну, якась скотиняка вже, бачите, зробила йому, калічить дерево. Ну, це безумовно, як вам казати, ховатись нікуди. Бачите, покошену траву, її не вивезли. Щойно, буквально день-два, тільки занесли мільчу. Теж маленька гінга білоба, ще одна.
Йдемо далі. Це черемха, яка зеленбудівська. Вона буде квітнути, росте гарно. Можна не добрити перший рік, трошечки добрив було гата. І воно таке. От дивлюсь, панораму роблю, як воно виглядає. Йдемо далі. Ну, як вам казати, мені соромно, наприклад, я кажу. Ось такі платани, дуже великі. Вони з 15-го року висаджені, але вони занедбані. Тобто ось цей вже майже загинув платанчик. Його поливати, не поливати сенсу не буде. Тут була десь мальва, її викосили вже, не бачу, немає. Одинока була, але гарна бордова така мальва. Зеленбуд косить все, що менше, ніж метр. Катальпа, вибачте, катальпа. А китайське цедеро зараз вилетіло. Бачимо піонія. Піонія. Ось така і така є. Це краще, що залишилось з нашого платану. Далі покалічені панорама на покалічені відповідно пияцтвом і поганими людьми. Чотири сосни. Вони всі скалічені, вони всі поламані. Вони сюди ходять, вибачте, до туалету роблять. Тому воно. Ось ще один платан, який теж вже, я не знаю, що цього дерева буде гарне, але жалко. Досить. Ще одна сосна. Вона більш-менш вони ростуть. Дуже прирост, бачите, які гілки. Гілки великі. Я не знаю, як воно добре чи не добре дерево, але хай воно вибирає свою форму. Ще залишок було 10, зараз залишилось там 3 і тут 7 гілок білого. Що не цвіла, цвіт зняли, трошечки відростає, багато листя магнолія. І відповідно ця трошечки перехворіла, було багато квітів. Зараз потихеньку, якщо добрити, то вона буде, вон ще квіточка навіть запізнилася одна. Буде рости, має рости. Ось так виглядають дерева, щоб ви розуміли. Якщо їх доглядати добре, це ми стоїмо на піску. Десь 10-15 сантиметрів ґрунту, який привіз колись радянський ще Зеленбуд. І воно тут, ну, будівельне сміття, як я кажу, пісок і будівельне сміття. Далі дивимось панораму, щоб вам було зрозуміло, як виглядає зелений парк зараз, без квітів. Тільки акація квітне. Акації безліч, вона як бур'ян. Це буде червоненьке у нас, це бересклет. Дуже гарно любить добрива. Росте навіть в наших умовах. Півники, які залишились після прокладання водогону. Всередині клумби, ви бачите, тільки порожня трава і все, нема нічого. Павловня, це теж одна рослина вимерзла. І ялинки, це ялинки Зеленбуду. Вони теж почувають себе гарно, якщо людини їх не трощать. І є шанс, що у нас буде така ділянка гарна з ялинками. Сміття – це норма тут. Ця ялина і ця друга Олена Єременко подарувала нам. Дякую їй завжди. Дбаю персонально, сам закопував. Тому як батько маю відповідати і стежити. Це у нас 4 буки. Є такі. Це у нас ялиця одна, ялиця друга. Гарно прогресують і почувають. Ця ялиця одружилася на шипшині. Квіточки. І дуже добре гармонійно існують. Бачите, які довга нова гілочка. І відповідно погодні умови гарні. Відвідувачі парку. Ну і далі йдемо, дивимось горобина. А це ну, невеличка, хочу сказати, гайок такий з Сумахів. То учні Вальдорфської школи в 2015 році нам Зеленбуд дав 10 дерев на великі прохання і вимоги. В даному випадку їх от зараз отакі вже не з 2015 року. Йдемо далі. От якщо не чіпати форзицію, навіть на не самому кращому ґрунті, вона отака гарна стає, і не обрізати. Можливо, не різати зверху гілля, тому що тоді буде цвіт. Спірея вже відцвітає. Йдемо далі, дивимось. Берези розетки багатостраждальні.
Але якщо їх поливати, то вони якось прагнуть до життя. І відповідно березняківські берези, щоб ви розуміли, що на Березняках є берези, ми з них боремося. Ось одна з кращих, трохи сумує, спомилася. Але щось є, буде. Тут було посіяно багато нарцисів, але зараз не знаю, як вони, скільки залишилися, але бачили цвіт. Певні дерева повисихали, страждають, як ця береза, але вже ради їм дати більше не можна, вони вже як виживуть. Бачите, цей парк, буквально, немає в мене фотографій багато, але за останні, з 2014 року, може, 7 років, битви за нього, за догляд, за все. Виглядає досить непогано, але я вам чесно скажу відверто, що багато кущів висохли, просто посохло, що їх немає. Це у нас одна магнолія залишилась, 6, і там, вибачте, отам вона, вон. А далі там, це кущі, які теж квітнуть, я не згадаю зараз, які звук правильно. Але ще чекають мільчу. І це магнолія теж у нас чекає. Це великий квітник. В ньому переважно живуть квіти, які багаторічні, гарно. І всі наші переговори і звернення до Зеленбуду, щоб вони заселили їх якимось багаторічними квітами, ми не можемо виграти. Тобто їх от пропололи зараз, повикидали той бур'ян, що тут був. Але, як я кажу, краще засіяти тими культурами, видами, які багаторічні півники. Краще, одне з кращих рішень. Навіть, вон, подивіться. Навіть коли вже цвітає, любить дивитися. І таким чином ще кущі. Лівобережний ботанічний сад, на згадку. І йдемо далі. Є у нас, люди ходять, я вам зразу прокоментую. Хтось ходить там щось подивитися, а хтось просто лежить. Хтось там йде в туалет, це погано дуже. Я не знаю, чим закінчується, але періодично доводиться лаятись. Йдемо далі. Ми вже біля, я скажу, входу, бо я з нього вхожу. Все не можна. Оці теж сосни, бачите, що вже майже там по 4 метри і більше. Вони з 2015 року вдвічі додали у рості. Це громадська. Громадська клумба. Колега Ірина опікується нею. І так виглядає вже наш східний вхід, тут перехрестя головне, і відповідно, зараз покажу, викарбованими в українському граніті, але там скотчем заквіти лівобережний ботанічний сад. Кому цікаво, це назавжди. Може, як колись там злобудовники викинуть цей мій камінь, хай побачать його зараз на відео. Це лівобережний ботанічний сад. Це ми вийшли на Макличука, і оцей гектар, який ми пройшли з вами, все не війде в сюжет, але я хочу сказати, що, будь ласка, якщо хтось прочитає, хтось може допомогти конструктивно, то я прошу звертатися, контакти будуть полишені на кінці, і відповідно, як я кажу, і закінчу всі свої дописи про парки, Києву бути зеленим та квітучим, як цей жасмін і півники. Багато у нас квітів. Давайте подбаємо про наше місто, щоб нащадкам залишилося якомога більше гарних дерев, квітів і кущів. З вами був Володимир Демінський. Гарного вам дня всім. Бажаю здоров'я, здолати ковід і залишатися активними, байливими і вірними киянами.